Сезон спекотних знижок у центральному універмазі міста Луцька розпочато. Вже на першому поверсі ЦУМу відвідувачів спокушають акційні пропозиції мережі магазину краси та здоров'я «Ватсонс». Тут, як завжди, для покупців представлені найкращі та якісні товари – від косметики до побутової хімії, виробництва Німеччини, Нідерландів, Бельгії та Великобританії. Це продукти виняткової якості, які в Україні ви можете придбати лише в магазинах «Ватсонс». Привітні та професійні консультанти порадять та запропонують вам продукцію, яка не лише тішитиме якістю, а й порадує гарною ціною. Усі бренди від українських виробників до найбільш популярних закордонних брендів, таких як Gauche, L'Oréal, Maybelline, чекають на вас з гарячими пропозиціями у «Ватсонс». Ви маєте можливість придбати за акційною пропозицією серію L'Oréal або Maybelline. У нас зараз ще одна крута пропозиція – це акція на помади, макіяж для губ. Купуєте 3 одинички, платите за 2. Не стрималась від покупки, побачивши акційні пропозиції і пані Тетяна. Вона завітала до улюбленого магазину за побутовими товарами, проте не змогла пройти мимо поличок з косметикою, адже знижки дійсно суттєві. Тут завжди знижки, карточка, бонуси накопичуються, в принципі, це дуже зручно. От, завжди є ті товари, які мене цікавлять в повсякденному житті. От пакети, да, гель для душу, тобто завжди вони мені потрібні, я сюди приходжу. Щоразу, відвідуючи центральний універмаг міста, пані Валентина не проходить повз улюблений «Ватсонс», адже знає, що тут завжди знайдеться, що придбати додому. Мені подобається тут. У мене є картка, я дуже давно вже тут, мабуть, років 10. Я задоволена. Задоволеними будете і ви. Оскільки серед великої кількості товарів продавці-консультанти допоможуть обрати саме те, що тішитиме вас і дозволить зекономити кошти. «Ватсонс» вас чекає за вашими активними покупками на знижечку. З 20 до 26 липня діє ця пропозиція. Чекаємо, красуні, будьте ще привабливішими. І, до речі, знижка діє також на парфумерію. Завітайте до центрального універмагу міста Луцька, і ви переконаєте, що саме тут найкраще обслуговування. Та завжди діють акційні пропозиції, які не лише зекономлять ваш бюджет, а й піднімуть настрій. Вам обов'язково захочеться повертатись сюди знову і знову.